Вітання мілітарного спільноту, з вами знову мілітарний подкаст, знову традиційно за цим столом, біля цього телевізора, Тарас Чмут із жовтою чашкою. І Олександр Ренгат з фіолетовою мишкою. Так, яку ви не бачите. І сьогодні ми говоримо про артилерію, про самохідну артилерійську установку 155-мм німецьку «Панцергаубіце 2000». Тарас навіть поспілкувався з деякими операторами цієї чудової зброї, які були колись біля витоків мілітарного. Продовжують там лишатися. Що кажуть? Кажуть, хороша, но ненадійна. А я думав, но мало. Це за замовчування. Хороша, но ненадійна. Це, звісно, дуже цікава характеристика для німецького машинного будування. Вони, мабуть, зараз тут дуже горіли і розказували. Та це українці криворукі не шарять, як там користуватися. Але я так підозрюю, що оце джерело наше. І на цю тему теж те, що розказував. Да? Про те, що... Поговоримо. Добре. Традиційно трошки з історії для того, щоб показати, які європейці класні у кооперації, як вони вчергове вирішили, а давайте ми зробимо нову спільну сауну. В 60-70-х роках Німеччина, Британія, Італія вирішила створити спільну САУ для заміни на той період 155-мм САУ з довжиною ствола в 36-39 калібрів новою. І експериментували з СП-70, яка на той період часу була доволі просунута як концепт. Тобто це гусенічно броньована САУ під уніфіковані снаряди, з гарною скорострільністю, з багатьма перспективними історіями. Але, як це часто буває, спільної згоди не дійшли. Британці створили свою СА-90, які ми зараз опановуємо в Британії. АС-90, так. Які ми зараз опановуємо в Британії і десь там найближчий місяць отримаємо. А німці пішли в ПЗХ-2000. Да, тут арт-система була від FH-70, які ми використовуємо. І от, власне, і мало замінити оці буксовані. М109 мало замінити і буксовані FH-70, так. Не склалося, да? Але що тут було, не знаю, можливо, чи інноваційного, або взагалі які там були задачі під цей дизайн? Задача створити гусенічну САУ, яка буде працювати на більшій відстані з урахуванням всіх на той період часу сучасних боєприпасів, активно-реактивних, з газодонним генератором, броньована, захищена, мобільно і маневрено. Тобто це такий, скажімо так, така лінія, яка підводила на той період часу надбання або осмислення артилерії сучасності. Ключова задача – більша дальність і точність для того, щоб подавляти артилерію противника. Та, мало там на 30 кілометрів стріляти звичайним снарядом, так, і бути рухливою такою, щоб не гірше, ніж танки. Робили її, здається, ці 15 прототипів, які встигли зробити на компонентах шасі від «Леопарда-1», але, да, зрештою, вийшли німці на свій чудовий виріб. І загальна така характеристика, що у них врешті-решт вийшло. Чому от донедавна, ще до тих пір, доки вона в Україну не потрапила, говорили, що це найкраща САУ в світі, САУ 3-го тисячоліття і т.д. і т.п. дифирамби такі? Розробка почалась в 86-му році, прийняли її на озброєння в Німеччині в 98-му, серійно випускалася в Німеччині і локалізація відбувалася в Італії. Фактично вона – це гаубиця нового тисячоліття, яку позиціонувала, яка вібрала в собі всі надбання і осмислення самохідної артилерійської установки початку 2000-х років. Ствол класичний 155 мм довжиною 52 калібри замість попередніх 39 збільшував ефективність роботи звичайними снарядами там, до 36 кілометрів, активно-реактивними до там, 47 кілометрів і високоточними там, умовно там, до сотні кілометрів, тому що є різні експериментальні версії, екскаліборами так само до, там, до 40-50. Ходова базується на рішеннях другого «Леопарду».
передній частині розташований двигун МТУшний, тисячосильний, центральна задня частина виділені під величезне бойове відділення, де розташована гармата і доволі великий боєкомплект, 60 снарядів, 228 роздільних зарядів, САУС стальна, броньована, повна маса там, понад 55 тонн, відносно гарно захищена, лобова проекція мала би тримати 14,5 мм від КПВТ, бокові проекції стрілецьку зброю або уламки відповідного рівня там, кінетичної енергії. Додатково озброєна 7,62-мм зенітним універсальним кулеметом на турелі, яким користується один з навідників, і по 4 димових гранатомети перед гарматою для встановлення димової завіси. Чим вона відрізняється від інших, скажімо так, або там чого вдалося досягти? САУ, фактично, тут є гарний ствол, велика кількість боєприпасів, гарні боєприпаси. САУ повністю автономно в своєму наведенні, ну, автоматизовано, скажімо так, але при цьому заряджання відбувається з залученням заряджаючого. Їх в цій машині двоє, екіпаж всього 5 людей, механік-водій, командир, навідник і двоє заряджаючих. 5 людей може працювати з 3, а якщо дуже сильно треба, то й з 2. Робота САУ автоматизована, від маршу до розгортання на бойовій позиції проходить там в районі 120 секунд, тобто 2 хвилини. Причому, коли її створювали, тактика застосування передбачала те, що вона потрапляє на вогневу позицію, швидко розгортається, наводиться, робить або 3 постріли за 9 секунд, тобто 3 швидких постріли, або в районі 10 пострілів за 1 хвилину, або в районі 20 пострілів за 2 хвилини, після чого скорострільність зменшується, САУ покидає свою позицію, оскільки передбачалося, що ствол буде перегріватися. Сам ствол з ежектором, який сприяє, фактично сприяє, от він тут зображений, сприяє тому, щоб виходили порохові гази з каналу ствола і була менша загазованість бойового відділення. Що ще? Ну, це таку, да, доповідь. Така, практично вже загальний, все розказав, да. за 5 хвилин. Можна було б на цьому ставити крапку, казати, що донатьте на довгі руки ТРО, до побачення, але давай детальніше, далі поговоримо. Тобто ось така от крута вийшла САУ, і це вже було після холодної війни, фактично, в 90-х роках. Це означає, що кількості замовлень були точно не тисячі. Хто і скільки замовив? В 96-му році німці замовили 185 з опціоном на 410. Але всі витрати там, в більшості європейських країн серйозно скочувалися, і по факту вони отримали 121 машину. Німці саме, так? Німці, так. 70 отримала Італія, там, здається, одну чи дві вони отримали. Дві. Німецькі, а ну, відповідно 68 вони локалізували в себе. До речі, є з цим цікавий такий нюанс, що ходять такі чутки, вони що різні, да. Трошки запчастини від італійських не так, зовсім підходять різні, до німецьких. І вони, ну, типу, вони відчутно різні між собою. Так само грецькі теж відрізняються від німецьких оригінальних. Плюс в Німеччині до 30 машин пройшли модернізацію до рівня А2 з врахуванням досвіду бойового застосування в Афганістані. Про це ми ще десь поговоримо. Про країни, які ще замовляли. Ти вже сказав Німеччина, Італія, так само Грецію була, згадав. Греція була... Були Нідерланди, які зараз мають 18 машин, один дивізіон. Це типу вся їхня самохідна артилерія. А було багатенько. І було ще 46. Плюс 38, які знаходяться на зберіганні, з яких нам щось виділяли. Хорватія 13 штук з запасів Бундесферу. Угорщина купила нові 24 штуки. Литва купила спочатку запасів Бундесферу, потім нові. І Катар теж 24. Угу. Так, тобто був якийсь такий період, коли Бундесвер вже почав
подумав, що навіть 200, 100 з чимось, для них це забагато, і да, будемо продавати. Вони в якийсь період часу зменшили кількість цих машин до там щось 80, потім, і це не значить, що всі вони одночасно боєготові. Такого не буває, в принципі, ні в кого. А потім вони збільшили їх кількість до понад 100, але був період, коли вони почали їх продавати, тому що вони просто стояли, і деякі країни цим скористалися. Тобто, це наслідок великої європейської політики, непідготовленості до якоїсь великої війни. І от... Тобто вони ніби є, а так кинутися, то їх ніби і не дуже багато. Але вони встигли взяти участь і в бойових діях. Зокрема, в складі Збройних сил Нідерландів та Німеччини, які були у Афганістані. Да. Щось, можливо, за результатом цих бойових дій, експлуатації, до якихось висновків прийшли? Ну, по-перше, які б не відбувалися полігонні випробовування, навчання, тестування і так далі, будь-який конфлікт показує і відкриває купу всього нового в будь-якій техніці. Німці розгорнули декілька машин, Нідерланди теж розгорнули декілька машин в своїх зонах відповідальності і застосовували їх для подавлення Талібану фактично і інших сил. При цьому машини виявили, ну, можна сказати, купу, можна сказати, ряд недоліків. По-перше, пов'язані з перегрівом, з тим, що ходова не зовсім витримує, не те, що витримує, а ламається. Потребувало купи доопрацювань, в тому числі викликало питання рівень герметичності корпусу, оскільки пил потрапляв в систему і вона виходила з ладу, а машина оснащена і системою захисту від зброї масового ураження, і системою автоматичного пожежогасіння, попередження про пожежу, і в тому числі конструктивно спроєктовано таким чином, щоб в випадку виникнення пожежі в місцях зберігання зарядів, можливо, пожежа або ударна вибухова хвиля відводилася або в корму і вверх, для того, щоб зменшити ризики для екіпажу. За результатами застосування в Афганістані з'явилася версія А2, де частину з цих всіх недоліків намагалися виправити. Це який нам, можливо, поїхали? Чи може і не поїхали? Навряд чи. Нам дали. От щодо тих, хто до нас поїхав, які країни стали донорами цих гаубиць? До речі, зараз питання з зірочкою. Оце виявляється, що не все так просто, що це не гаубиця самохідна, а самохідна гаубиця-гармата. Гаубиця-гармата. Розумієш різницю між гаубицею і гаубицею-гарматою? Я читав нашу переписку, де думки артилеристів розійшлись і так далі. Але по факту, а це Угорщина. Ну окей, добре. Які країни нам і скільки їх передали? Що відомо? Поки цифра, яку ми отримали, ну, як це, цифра 28, про втрати інформації ніде не було, підтверджень про втрати не було. Відповідно, втрат в сенсі таких, що прям повністю... Ну, безповоротних, так. Да. Відповідно, оперуємо цією цифрою, і це була Німеччина, це були Нідерланди, і якось випадково з'явилася Італія. Ну, про неї, до речі, про Італію говорили ще з літа, тому що це один з найбільших операторів цих гаубиць. І офіційних заяв не було, але от з'явилося відео, яке виклав один із благодійників, скажімо так. І на цьому фото змогли за характером камуфляжа і деякими іншими деталями ідентифікувати, що це саме італійські САУ. Тобто до тих 22, які є від Німеччини 14 і від Нідерландів 8, ще невідома кількість італійських. Так, бо не всі країни озвучують, що вони передають, в яких об'ємах, і часто це з'являється от так. Так само, як і не завжди Збройні Сили комунікують, яка з бригад, з артилерійських бригад отримує той чи інший вид озброєння, подекуди його ще й перекидають, намагаючись уніфікувати, що доволі логічно з точки зору експлуатації, ремонту, підготовки екіпажів і застосування. Ще така думка проскакує, що наші балтійські друзі, вони настільки відчайдушні, що деякі країни там нам віддали всі свої причепні і буксовані гаубиці, то є Литва, у якої є
ПЗХ-2000. 21 штука. І, в принципі, є така тенденція до переходу на К9 у балтійських країн. То, можливо, ми не знаємо, а там і литовські можуть з'явитися скоро у нас ПЗХ-2000. Я дуже скептичний до цього, оскільки Литва формує в себе дивізію в складі трьох бригад. І у них зараз дві бригади, одна з яких на боксерах і на ПЗХ, друга на іншій техніці, тобто М113 і там всякі, ну, іншій техніці, скажімо так, старіші. У них є американська дивізія і німецька. Бригада, так. Да. Німецька, американська. І вони зараз розглядають, ну, варіант додаткової закупівлі артилерії, танкового батальйону, там додаткових систем ППО. І навряд чи вони будуть нам віддавати фактично головну їх артилерію. Тут швидше, що вони викуплять ще щось з німецьких запасів в якійсь кількості собі, для того, щоб мати в кожній з двох повноцінних бригад по артилерійському дивізіону. Добре, давай тоді говорити вже про український досвід. Вони у нас від літа, і які відгуки можна почути у військах? Якось так сталося, що з цієї САУ у нас інформаційно найбільш негативний шлейф пішов. Про те, що вони малонадійні, якісь погані і так далі, і так далі. І, ну, в медіа навіть, якщо погуглити, там от, дуже часто вони з цим асоціюються. І насправді, ну, в цьому є доля правди, оскільки німці створювали САУ, яка... Ну, німці її створювали в період, коли вони не воювали. Європа багато років не воювала. І після створення Європа багато років не воювала в тому режимі, в якому воює зараз Україна. Ті обмеження по застосуванню, по моторесурсу, по навантаженню в цілому на вирів, він там ніде не передбачався, ніким не передбачався. Враховуючи, що в нас величезний дефіцит в артилерії був влітку, ну і, в принципі, продовжує лишатися, хоча зараз вже більший дефіцит в боєприпасах, аніж в стволах, ми їх експлуатували дуже інтенсивно. При цьому навчання проводилися в Німеччині, там 40 днів, це не так і багато. Техніка нова, складна, особливо з точки зору ремонту, експлуатації, і потребує запчастин, яких немає в величезних кількостях, і які не можна якось там, як на М109, виточити в Україні. Ну, здебільшого не можна. Німецька логістика теж до цього не дуже готова була. Машина не дуже поширена в світі на фоні там теж саме М109, що теж накладає свої там обмеження на можливості залучення додаткових компонентів. Як результат, дуже багато застосовували, почали ламатися. В Україні, де їх ремонтувати, поки немає. Хоча є військова частина, яка плюс-мінус визначена, як в майбутньому відповідальність за ремонт цієї техніки. Ми з нею по лінії «Повернись живим» трошки пробуємо працювати. Тобто ми плануємо освоїти в себе їх хоча б якийсь там поточний середній ремонт, але вони зараз возяться за кордон. Частина в Литву, частина в Польщу, там десь Словаччина теж з'являлася інформаційно. І от це все при невеликій кількості машин, інтенсивному застосуванні призвело до того, що в якийсь момент там більше половини не працювало, бо були небоєздатні. Чому так? Тому що занадто велике навантаження на занадто мало артилерії. Це ти одразу так почав з негативу, але завдяки тому, що все-таки це артилерія калібру там 52 калібри, і є багато різних боєприпасів цікавих, то все-таки і, ну, якийсь позитив, напевно. Ні, от так це ж не є негатив, навпаки. Система дуже потужна. Система працює на великій відстані і чудово може, як це, перемагати російсько-радянські системи там Гіацинт МСТА в контрбатарейній боротьбі. Оцей снаряд ДМ-121, прийнятий на озброєння в Німеччині в 2017 році, працює до 36 кілометрів. Його версія ДМ-141 з газодонним генератором, вона працює до 40-47 кілометрів. Під цю систему є, ну, власне, артилерійська частина уніфікована з різними боєприпасами країн НАТО.
є снаряди там різних виробників, в тому числі і оці, як вони там, ДМ-702, але не зовсім так, з двома відділяємими боєприпасами індивідуального наведення на бронетехніку з дальністю стрільби до 27 кілометрів, тобто на середній відстані. Смарт, Вулкано. І ми їх, ну, плюс-мінус активно застосовували, і там є фото-відео підтвердження, їх рештки і так далі. Плюс екскалібори, які в нас там зараз працюють всюди, усіма, у великих кількостях, але, на жаль, не завжди вибухають, як виявилося. Слухай, а наскільки незвичним виявилася взагалі система організації роботи екіпажу для ПЗХ-2000, для наших екіпажів? От з чого вони переучувались і як змінилися там ролі тих екіпажів, які там, наприклад, на МСТС працювали, чи на якихось там гіацинтах, я не знаю, кого там брали на те, щоб вони стали тепер екіпажами ПЗХ-2000? Насправді, дуже все по-різному. В якийсь період часу вони були в 26-й бригаді, в якийсь період часу в 43-й бригаді. І ця інформація була публічна, то в медіа, в новинах. І хто, в принципі, читає за офіційними зведеннями, доволі просто розуміє, де яка техніка є. Ну, в загальному розумінні. Ця війна показує, що наш особовий склад, ну, коли треба, плюс-мінус опановують технікою, може, її застосовують. Інша справа – це обслуговування, ремонт і, умовно, розкриття тактичних переваг техніки на полі бою. Тому що просто стріляти з пушки там, на 30-40 кілометрів – це одна історія. А ефективно її застосовувати, реалізуючи її переваги – це вже трошечки складніша задача. І це стосується всієї техніки, яку ми отримуємо. Великий виклик буде ще з танками, як західними, як ми їх будемо застосовувати. Тобто тут перенавчилися, опанували в військах, далі доопановуємо. Є питання з ремонтом, технічним обслуговуванням, оскільки підходи Збройних сил в радянській техніці, вони не зовсім такі, як тут. І вони вимагають певного переосмислення. На жаль, це не можна зробити швидко, треба час на еволюцію. Угу. Окей, зараз ми бачимо таку відеографіку, де показано, як, власне, заряджання, загальна модель відбувається. А от як це, скажімо так, по ролях членів екіпажів і як це в реалі може виглядати. Ти сказав, що двох людей достатньо для того, щоб вона працювала мінімально. Тобто, хто тоді потрібен? Командир і механік-водій? Просто хто ці дві людини? Скажімо так, командир може виконувати якусь функцію, і просто дві людини можуть виконувати функцію заряджання і стрільби. Тобто, скоріш за все, якщо ми опускаємо функцію механіка-водія, який потрібен, але умовно хтось може... Може сходити в магазин, поки там... Може сходити в магазин, так. То треба заряджаючий і навідник. Причому роль... Конструктори придумали, щоб не було, щоб підвищити, от бачиш, він засовує рукою заряд, і він, власне, є навідником для того, що, він мав би бути навідником, точніше так, для того, щоб унеможливити постріл, поки там знаходиться рука заряджаючого. Командир це все контролює, здійснює зв'язок, ціловказання. Навідник, відповідно, стріляє, наводить, стріляє, заряджаючий, заряджають, водій водить. Плюс-мінус все логічно, але екіпаж знаходиться в величезному бойовому відділенні, там купа місця, от всі стоять в повний ріст, вони не сидять, як в 2С3 у нас, або в МСТІ, де зовсім мало місця. Це підвищує і комфорт роботи, і в цілому скорострільність як таку. Так, ніби кімната така величезна, в капцях ходить наш військовий по кабіні. Порушуючи якісь правила техніки безпеки. Так. От розкажи за цей ще особливий режим стрільби, коли там з певним інтервалом і з різним кутом пострілу відбувається одночасне влучання, майже одночасне в одну точку. Наскільки це реальність, чи це просто красива інфографіка? Маркетинг. І наскільки доцільно взагалі? Ну,
Одна з концепцій створення цієї і продажу, взагалі позиціонування цієї САУ є в тому, що вона може за короткий проміжок часу здійснити серію влучних пострілів. Тобто, як ми говорили, там 3 постріли за 9 секунд. Скільки там? 10 пострілів за 1 хвилину. Відповідно, розробник позиціонує, що за рахунок зміни кута наведення можна плюс-мінус зробити так, що 3 снаряди, 3-5 снарядів прилетять в ціль з мінімальним проміжком там, в розмірі секунд. Умовно кажучи, 3 постріли за рахунок зміни, автоматичної зміни положення ствола прилетять десь за 2 секунди. Ага. Тобто не буде такого, що прилетів перший, потім там через 10 секунд другий, через там 10 секунд третій, а вони плюс-мінус зразу. З іншого боку, якщо САУ виїхала, здійснює перший постріл, пристрілочний. Угу. Далі відбувається коригування. Відповідно, якщо вона з ходу робить не скориговано там 2-3-4 постріли, то скоріше і не влучає з першого, то означає, що всі вони полетять плюс-мінус не туди. Одна історія. Друга історія, що не завжди в бойових умовах це виправдано і має зміст, оскільки бо так не працюють, називаємо це так. Тому що САУ може знаходитися довший період часу на вогневій, працювати по декількох цілях на різних глибинах, почергово переносячи вогонь, потім покидаючи її, там, виїжджаючи в запасний район, в тил, на безпечну відстань. Так як 60 снарядів – це доволі багато, можна плюс-мінус впевнено працювати. А цілевказання вводиться? Цілевказання отримується ззовні. Комп'ютер та повністю система програмує? Автоматизована, програмується повністю розгортання на місцевості, повністю автоматизована. Є там балістичний калькулятор, є метеостанція, є що там ще, система виміру траєкторії польоту снаряду, там датчики, які контролюють температуру ствола і купу всього іншого. Але базове цілевказання отримується зазвичай, як і на всіх інших виробах, засобами розвідки. В наших умовах дуже часто це безпілотні авіаційні комплекси. Ну, це щось рівня, не знаю, там якось ПД-2, лелеки вже з ними працюють. Це лелека, це шарк, це фурія, це от щось такого рівня. Це може бути ПД-2, але ПД-2 у нас не йдуть на рівні окремих артилерійських бригад, вони йдуть на рівні там розвідбатів, корпусного рівня, скажімо так, комплекси. Але той же там лелека чи шарк може плюс-мінус спокійно забезпечувати роботу цієї системи на фактично всіх дальностях. Інша справа, чи там дозволяє, чи є боєприпаси і так далі. І про захист цікаво поговорити. Чим відрізняється ПЗХ-2000 по захисту від інших САУ, тим, що у них є ось така специфічна... Може бути. Може і не бути. Як його правильно назвати взагалі? Там є різні. Німецькою дуже складно. Але щось про їжака, так? Да, їжакова броня або якийсь їжаковий захист. Ідея в тому, що є листи гуми, на яких прикріплено 60-мм стальні стержні, які мали б прикривати зверху САУ від кумулятивних суббоєприпасів, касетних бойових частин, засобів враження. Умовно кажучи, від авіаційних або від таких, як вточки. Це від того, що розривається в повітрі? Так, розривається в повітрі, засіюється якась площа території, вони зверху на парашутах спускаються, вибухають, і таким чином за рахунок гуми збільшення висоти підриву зменшується їх результативність або ефективність. Плюс були ще ідеї з додатковими, після досвіду Афганістану, з додатковими накладками броні для того, щоб підвищити стійкість до уламків в бокових проекціях. Але в нас я таких не бачив. З їжаковою бронею – так. Ми бачили різні відео, які росіяни видавали як ураження ПЗХ-2000, деяких, можливо, з них і справді були ПЗХ-2000 на тих відео. Коротше, все-таки щось прилітало. Маємо кілька фото в різних частинах корпусу і ствола, де було посічено уламками. Скоріше за все, це ланцети або щось подібне. І враховуючи те, що там невелика бойова частина, то навряд чи САУ точно не виводиться безповоротно, може пошкоджуватися якісь елементи, потім ремонт, відновлення і так далі.
Ти вже говорив, що вивозять їх на ремонт в Литву. Там, здається, компанія-виробник Краус Маффей Вегман визначила підприємство у Литві, яке буде займатися ремонтом. І так само в Німеччину возять на ремонт, якщо там щось серйозне. І що цікаво, що у них можна міняти ствол, да, не знімаючи, башту. Башту, так. І ще тут я побачив трали і згадав, що одна з проблем цієї машини є їх маса. 55 плюс тонн. Це не тільки обмежує певні можливості руху там, своїм ходом по мостах, шляхопроводах і так далі. Але й так як ходова ламається, вони вимагають тралів. І наявність цих тралів – це теж окрема величезна проблема в Збройних силах для того, щоб таскати всю цю західну важку техніку. Угу. То ремонтуємо, значить, Литва, Словаччина і Німеччина. Але в перспективі нас... буде, я сподіваюся, буде розгорнуто, або хоча б Збройні Сили хотіли б і працюють над тим, щоб ми могли проводити поточний ремонт в себе. Ну, поточний, можливо, середній ремонт в себе. Угу, тому що по деяких САУ середній ремонт вже освоїли українські підприємства. Ну, М109, які більш старіші і більш простіші, так, ми проводимо поточний ремонт в себе. До нас не хочуть їхати, да? Тут в Україну спеціалісти надто небезпечно. Ще по цих, по можливо виявлених недоліках якихось можна щось сказати. В Україні, саме в українських умовах, ти сказав, що вага, в принципі, габарити у неї такі немаленькі, з цим зіштовхнулися, коли там і в Афганістан доставляли. Знову бачимо українські руслани, які перевозять. От... І хотілося запитати ще взагалі про розвиток цієї системи. Чи німці планують якусь там ще супер-пупер модернізацію і як ще застосовувати? Ну, одразу тут фотка, де на фрегаті німецькому, так? Да. Хотіли використовувати як морську гармату? Була така ідея, поставили на фрегат, попробували, зрозуміли, що сухопутна система дуже швидко піддається корозії, починає клинити, і методом переставляння суші на море без адаптації не працює. Відмовилися на користь 76-мм Оттомелари, супер топової, класної і так далі. І все працює. А по модернізації майбутньої є якісь у них там заявлені проекти? От ми хочемо зробити якось там А3, А4, там, я не знаю. Про яку ми вже говорили за досвідом Афганістану. Я думаю, що буде якась версія А3 за досвідом війни у нас. І там спробують компенсувати якусь частину недоліків, виявлених під час нашої війни. Але це, знову ж таки, час, гроші і чи воно треба німцям, оскільки в них там 121 плюс-мінус САУ в бойовому складі, якась кількість ще є на зберіганнях, чи будуть вони там збільшувати їх кількість, теж незрозуміло. Плюс є проєкт на базі БТР. Є. Оцей, да, де спробували поставити бойову частину на базі 8x8 БТР, боксер, і створити таку дивну колісну САУ. Подейкують, що така, як ти кажеш, дивна колісна САУ. 18 штук. Да, що буде дивізіон в Збройних силах України в якихось там 20-х роках. Про перспективу в українських Збройних силах гармат з цієї компанії була інформація про те, що плануємо закупити за німецькі кошти 100 ПЗХ-2000. А також, як ми вже тільки що згадали, що нібито є контракт на 18 оцих, знову, як правильно, назву РСП, 155, чи, коротше, САУ на основі цієї арт-системи від ПЗХ-2000, тільки тут вона повністю автоматична, там в башню ніхто не залазить. Чи є перспектива у них справді закупівлі і чи це хороший вибір, зважаючи на те, що у нас там і арчери на підході, і цезарі ми вже покористувалися, і краби,
І, можливо, тобі там К9 хочеться, я не знаю. Нічого не хочеться, але... Ну, по-перше, німці ж намагаються нам впарювати свої вироби нові для того, щоб підсаджувати в перспективі на свого виробника, як вони там своїми танками зараз пропонують створити, типу, в Україні виробництво. По-друге, це можливість, якщо виріб буде успішний, гарна реклама і можливість просування. Поки що операторів цієї системи немає в світі. Немає, да. По-друге, це можливість практичного відпрацювання системи в реальних бойових умовах, в умовах реальної експлуатації, для того, щоб її довести до відповідного рівня там досконалості. Але по цьому виробу треба дивитися, як він себе покаже. Ця війна в чергове підтверджує, що все, що суперскладне в умовах от тої війни, яку ми ведемо, в умовах там мобілізації низьконавченого особового складу зазвичай, тому що просто людей не вистачає і люди гинуть. Суперскладна техніка не дуже працює. Тому треба шукати баланси між там супер ТТХ і можливістю масової експлуатації в військах з в швидких умовах підготовки, застосування і можливістю ремонту не в Німеччині, умовно кажучи. Тому я доволі скептичний до цих суперзброї, яку зараз там десь хтось пропонує. Ну, воно може і круто, там, в Афганістані було б, а десь там в Іраку чи Африці, але на Донбасі може не працювати. Зрозуміло. Ну що, ось те, що хотілося розповісти, чи, можливо, ти ще хотів би щось додати? Я думаю, що ми будемо додатково їх ще отримувати і, можливо, вдасться укомплектувати повноцінно одну з артилерійських бригад. І це буде гарний досвід на майбутнє по тому, якою має бути САУ майбутнє. Ще отримувати це. Ну так, да, нам же ще Угорщина нічого не передавала. У них там Катар, да. Були ніби з 2018 року поставки вже перші. Зрозуміло. Ну що, дуже дякуємо всім за увагу. Нагадуємо про те, що збір на довгі руки ТРО далі триває. За час від останнього подкасту дуже багато областей змогли забити. Сьогодні Житомирщина, вчора Херсонщина. І вже 83% зібрано. Найближчий до фінішу – це Тернопіль і Волинь. От, тому зараз можна просто таки знайти, де на сайті «Повернись живим» збирають кошти на цей проект, задонатити туди. Ну, а ми дякуємо вам за увагу і прощаємось до наступного епізоду.